нагоди Дня визволення Борисполя від німецько-фашистських загарбників, яке відзначається 23 вересня, телеканал «Вашого міста» презентує черговий випуск програми «Ми пам'ятаємо». Ми, молоде покоління, пам'ятаємо подвиг та відвагу ветеранів Другої світової війни. Тож сьогодні розповімо історію Івана Пронози. 93-річний пан Іван народився та виріс у селі Сошників, що на Бориспільщині. 23 вересня 1943 року 20-річного юнака забрали на передову у село Кальне. Сказали розташовуватися в цьому пределі, де хто може. Ніякий удобств, поснуть, заснуть або що не було. Так, хто де приземлився, там і спав до утра. Ну, а утром вже до Дніпра на призову. Я служив в сапьорній часті, 341-й віддільний сапьорний батальйон. Яка наша була робота? Переправляти піхоту на правий берег Дніпра, а звідти забирати ранених. Це така була перша зав'язка сапьора. Як це забирати ранених? Це сама передова була від Дніпра справа. І треба було днем дати підкріплення нашій піхоті. І нам організували три лодки, днем під обстрелом треба було переправити частину піхоти на правий берег. У мою лодку, де я був на веслах, помістили 8 чоловік. І нас два, один же на кормі, один на веслах. І під обстрелом ми переправляли піхоту на правий берег. Під обстрелом маю на увазі не пулемет там вистріли, а ориїн вистріли. Не доїжджаючи до берега, десь метрів 5 чи 6, піхотинці ці збунтувалися. Тому що весь час стільки по Дніпру ми пливли на правий берег, були під обстрелом. Снаряди падали то вправо від лодки, то вліво, то вперед, то назад. До берега оставалося метрів 10, метрів 5, може тако. Піхотинці почали вискакувати з лодки, тому що під обстрелом весь час. Щоби повискакували на берег, мокрі. І мій напарник теж вискочив на берег і побив у кущі в лози. Ну а я теж вискочив з лодки під обстрілом. Снаряди теж то там падають, то там падають. А ми ще попередні ночі туди вивезли пушки і снаряди, які стоять на правому березі Дніпра. Мій напарник побіг теж в лозу, я залишився сам у воді. І снаряд, коли летить, я присідаю у воді. І бачу, що лодка відпливає від берега і буде за течією плести. Якщо ми втратимо лодку, значить нам буде штрафбатальйон. Або навіть на фронті розстріл. Я піднявся з води, а по горло в воді. Лодка впливає, я лодку, давай. І кричати на свого партнера, що у лозах, щоб він швидше виходив, нам треба тікати з цього місця. Мій напарник повернувся з лозу, аж бачив офіцер, який був серед восьми чоловік, уже поранений.
бо він упав на передок пушки. Коли снаряд розірвався, вже його поранили. Він вже поранений, він стікає кров'ю і на нас наставив пістолет, щоб заберіть мене. Ми біль прибі забрали ми цього раненого і стали плести на лівий берег Дніпра. У трьох уже. І це весь час під обстрелом і снарядів, пушок, і під обстрелом снайпера, який там же знаходиться, на правому березі Дніпра. Добрались ми, лодку знесло вже від розположення табора, лодку знесло кілометрів на три. По течії. Ми не могли вже справитися, щоб швиденько прибратися до правого до лівого Дніпра. Лодку взяли склали її на берегу, положили, вона різова була. І знову ж таки пішки кілометри три йшли до розположення. В розположення я прийшов, і такий дощик бряків, брячів, і ліг в окоп. І заснув. В 12 часов ночі прокинувся, я нічого не чую, тому що я був у воді, коли присідав, разів дві чи третє. Так я оглух, нічого не чув. Тут же обратно погрузили пушки, ночі, це вже ночі було. І на правий берег Дніпра. А звідти беремо ранених у лодку, 4 чоловіки, і приправляємо сюди, на правий берег Дніпра. Процедура така, передова, де знаходиться метрів 300-400, цього на всю. І коли ранений кричить, так це німцям чуть. Вони починають робити обстріл. А обично солдатам, перед якоюсь подією, давали спирт 100-200 грам. А якщо має прикласти більше, він ранений, кладемо його у лодку, він починає кричати, так що зустається робити, тряпку брати, рота і закривати, так щоб він не кричав на передові. За цих, взагалі, за період я був на фронті 23 вересня по 23 жовтня всього-навсього. За цей період ніхто не сказав, що треба відпочити, а сапьорна така робота, що днем потрібний окопи копати для офіцерів, а ночі наблюдательний пункт на передовій треба ходити. Так що ніхто не сказав, що ти відпочинь, ти ляж. Відпочинь або поїж, ніхто за цим ніхто не безпокоїть. Це так. А потім нас забрали ночі. Пішки і переправили. Ми йшли із Кальнього, йшли аж до Пукрина пішки. Все за ніч ми встигли пройти таку відстань від Кальнього. Прийшли на переправу, а переправа на Пукрин через Дніпро була ну такою ширини, як оце. Оце така переправа, навіть менше, ну, подовжені лодки, така ширина. Але крім того, що я сам був, ми зі мною ще ж були коні. Так коні веде, бере за уздечку і ведеш по цьому, по цій переправі, а лодки так шатаються. Таку. Так коні треба було б держати за уздечку, щоб коняка не впала. Або направо, або наліво. То вже пізніше там построїли переправний мост. Більш надійний, що можна і машини переправляти.
А на перших порах там узенький був мост. І коняку держати завіски ззаді може впасти в Дніпро. А так уже йдеш попереду, сам держиш і за уздечку переправляєш. У нас на п'єрному базальйоні було багато коней. Повозок було багато. І на передові там постійної роботи не було. Куди тебе направлять, туди іди. Другий епізод. Взагалі епізодів багато, але вони не героїчні, такі буденні. Зайшли ми в Букрин, в село на горбі. Людей нема ніяких. Лежать корови, свині, побиті. А також на передовій, як лежить кабан здоровий. І це ж саме передові розрізають йому цю тілиці до заду, полоску таку сала і забираючи з собою. А то так туші кидають. На фронті, як наступають, солдати не голодні, як наступають. А вже як побули місяць або півмісяця на передові, солдати голодні. На передові достать воду, щоб попити води. Це проблема. І от мене визвав мій офіцер і сказав, привези воду на кухню. Але дивися, щоб бери воду там, де беруть усі. Як це понять? На передові кілометр туди, кілометр сюди, вліво, вправо, вперед лежать німці бити. Особливо там, де річечка яка-небудь тече, водичка, лежать німці побиті. Наших, хочеться багато розказати, лежать в піштаниках у білих, таки пузав їх, вже повиросталися, щоб бачили, що німці. Своїх я не бачив, щоб були побиті, а німці лежать. Я не мав права воду набрати там, де німець лежить у воді. Можна ж набрати у бочку води, яка в річці тече. Я став їздити по передові, де ж взяти води. І щоб не попастися в халепу, бо привезу воду погану для кухні. Буде штрафбатальйон. Попадеш в штрафбатальйон. Знайшов я таке місце, мене справили туди, то їдь, там усі беруть. Я туди поїхав від розположення, від кухні, кілометри, мабуть, 3-4, один колодязь, де беруть воду для кухні. І я поїхав туди, набрав воду для кухні, привіз розположення. І мав тут же рубати дрова для кухні. Тут же ми кругом німці би залежать. І тут кухня наша їсти варить. Офіцери отримали пайки відповідно. Солдатам годували нерегулярно. Раз на передові довелося строїти блінтажі, так їжу привезли через 3 дні. І то не хліба, нічого. А привезли американську тушонку. По окопах виглядають чоботи, ноги побиті, подірвані руки, голови солдат. А ходить пара корень така, з такими крючками. І 5-6 цепами. А приходить той, що управляє кіньми за груди. Крюк такий схватив і всіх в одну яму. І руських, і німців, і всіх в одну яму.
А як бой йде з німцями днем, так солдати туди йдуть строєм на передову. А вже хто поранений, так іде сам пішки. Так сам гуськом йдуть на передову, в атаку. А назад йдуть повернуться. Окоп, який ми копали для танка ночі. Там 30 чоловік помістилося в цьому окопі на передові. І снаряд туди гакнув цей окоп танковий. І всіх 30 чоловік побив. І обратно ми повинні були збирати, хто вже залишився в живих. От, копати могили і туди. Коли я попав у плен і вже був на німецькій території, американці нас визволили, було оголошення. Весь час рупор казав, хто хоче тікати в Америку, повинен пройти комісію. От. І там по здоров'ю можете попасти в Америку. Цей рупор вистроїли нас, і цей рупор завжди повідомляв. Хоч хто хоче в Америку втекти, пожалуйста. Це 45-й рік. В пожарній команді я був. Собирали пленних усіх, хто там був, гражданських і пленних. Треба було пройти фільтраційну комісію. На фільтраційній комісії ти повинен розказати, де був, як, що до чого. Тобі давали тоді пропуск їхати на Україну. Але я обратно не послухав, тому що в всіх лагерях, де руські наші собирали і пленних, і гражданських на фільтраційну комісію, дуже багато погибало, тому що цих людей було багато, і люди там помирали у цьому, як в фільтраційному лагері. Я туди не пішов. Ось тільки я був в пожарній команді, так у мене хлопці на машині відправили до самого кордону сюди, з України. А тут я вже сів на машину, солдати наші їхали. Я повернувся вже на другий день в Києві, а там вже пішки. З Києва пішки додому. Так. Щоб я попав в фільтраційну комісію, мене могли забрати на Донбас або в Сибір. Після повернення з фронту Іван Проноза пішов у 9 клас до Старинської загальноосвітньої школи, аби здобути середню освіту, а у Ржищеві закінчив 10 клас. Поступали ми в лісохозяйственний інститут. Я здав екзамени, все зробив, що й треба. Але чомусь у списках я поступив в вуз, лісохозяйственний інститут Голосіїв. Мене не оказалося. І виявилося, що у нас таких чоловік 5 чи 6. Дали екзамени, але нас не прийняли. От, не прийняли. Ми зібралися, пішли в Міністерство освіти. П'ятьох чи шістьох, я вже забувся. Чого це так, що нас, що ми здали екзамен непогано, нас прийняли. Тому що той міністр освіти, чи як його там було звати, чи інспектор, сказав, що марш отсюда, ви із Бєнніка родини. Так що я був при радянській владі неповноцінною людиною. Згодом ветеран вступив до педагогічного вишу, де здобув освіту вчителя математики та влаштувався до Дударківської школи. Працював на посаді 33 роки. Саме тут він познайомився із майбутньою дружиною, з якою побрався в 30 років. Біль, мужність та сила духу – ось що ховає Друга світова. Тож шануймо та не забуваймо про тих, хто боровся до кінця за мирне небо.